Це офіцерська вежа Державного історико-культурного заповіднику Межибіж. Перший сезон тут працює співробітник сектору археології заповідника Межибіж, палеонтологиня Аліна Вебер. Унікальність археозоологічних досліджень, перш за все, полягає на тому, що ми маємо змогу визначити, якими тваринами харчувалися мешканці цього замку в різні історичні епохи, а також з'ясувати, які, власне, види риб поширені були в водоймах, в річках, бух та бужок, і які становили частину харчування мешканців замку, а також з'ясувати, на яких диких тварин полювали час від часу мешканці замку. Найбільш поширеним елементом харчування мешканців замку були, власне, корови, а також інші представники дрібної рогатої худоби, зокрема, вівці та кози. Велика кількість залишок овець, на думку Аліни Вебер, може вказувати на те, що шерсть вівці мешканці замку використовували для виготовлення вовняних речей. Особливістю саме цього замку є велика кількість решток кролів, додає науковиця. Тобто ми можемо вказати, що традиція вирощування і розведення кроликів все ж таки тут була досить поширена. Серед диких тварин найбільшу частку займають рештки лося, також дикої свині та козулі. В одиничному екземплярі були виявлені рештки оленя європейського, а також лісового тхора. Серед риб домінують рештки придонної риби сом, також хижої риби щуки, говорить Аліна Вебер. Ці риби були досить великі за розмірами, і, зокрема, щуки – це однозначно більше, ніж 60 сантиметрів, короби також до 50 сантиметрів. Рештки тварин та риб, якими харчувалися жителі замку, поповнюють його музейну колекцію, каже директор заповідника Олег Погорілець. Ми знаходили багато кісток, ну, розуміли, що це великі тварини, що це маленькі тварини, що це риба. Але визначити це могли тільки спеціалісти. І ось сьогодні у нас працюють спеціалісти з Києва, і ми тепер точно нашим відвідувачам зможемо змалювати чи написати меню, яке було і в 19 столітті, і в 16 столітті. Додає, що по закінченню палеонтологічних робіт зроблять спеціальну виставку в замку. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.